Світ вже з жалем спостерігав за смертю, руйнуваннями, відчаєм, жорстокістю, які можуть спричинити хімічна, біологічна та ядерна зброя. Ми не повинні дозволити Україні бути наступним прикладом такого варварства. Ми не можемо допустити, щоб звірства Путіна в Україні залишились безкарними. Якщо світ не діятиме, такі кадри будуть транслюватись наживо на телеекранах світу. Якщо світ не діятиме, такі кадри показуватимуть тіла вбитих українських людей. Якщо світ не діятиме і дозволить Путіну застосувати зброю масового знищення проти мирних людей, тоді світ втратить людяність. Кожному світовому лідеру, який має серце і душу, кожному світовому лідеру, у якого є діти, ви справді хочете, щоб це стало вашою спадщиною, що ви допустили ці звірства? Ви дійсно хочете подивитись своїм дітям в очі і зізнатись їм, що ви нічого не зробили, щоб зупинити це? Я закликаю вас запровадити безполітну зону над Україною та вжити всіх превентивних заходів, щоб унеможливити використання цієї зброї. Кожному росіянину, це то наслідя, яке ви хочете для своєї країни. Ви хочете, щоб вас пам'ятали як людей, дозволивших Путіну применить оружие массового поражения против женщин и детей? Вы хотите посмотреть своим детям в глаза и признать, что ничего не сделали, чтобы остановить бессмысленную бойню женщин и детей? Я призываю вас подняться против Путина и избавить всю страну и мир от этого абсолютного зла. Світ не повинен знову стати мовчазним, свідком смерті та руйнування безглуздої бійні, відчої та жорстокості, які спричинить застосування Путіним хімічної, біологічної або ядерної зброї. Не забуваймо, що світові лідери, які не вживають заходів, щоб зупинити цю бійню, повинні будуть відповісти не лише перед історією, а й перед своїми дітьми. Ви справді хочете сказати їм, що дозволили використати цю зброю? Ви справді хочете, щоб вони побачили це наживо? Thank you.